Батьківщина продовжує боротьбу за скасування грабіжницьких тарифів. Так, 20 липня 48 депутатів Чернігівської обласної ради підтримали звернення фракції «Батьківщина» до прем'єр-міністра та голови Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, щодо зниження тарифів на природній газ та комунальні послуги. Звернення по тарифам воно дуже важливо, бо всі тарифи мають бути економічно обґрунтовані. Ми маємо розуміти ціноутворення всіх цих тарифів. Звернення консолідувало практично весь зал, і воно було підтримано. Народний депутат Валерій Дубіль запевнив, що команда «Батьківщини» неодмінно доведе до логічного завершення боротьбу проти надвисоких тарифів для людей. Всі свої справи ми будемо доводити до кінця. Але ж саме головне, я переконаний в тому, що оцінку владі і Верховній Раді вже давно дали люди і дадуть восени. Люди сьогодні розуміють, що фактично потрібна перезагрузка Верховної Ради, тому що такої непрофесійної Верховної Ради не було фактично за весь час. І це говорять мені фактично люди на кожній зустрічі. Нагадаємо, ініційований «Батьківщиною» на Чернігівщині збір підписів громадян під вимогою до влади скасувати грабіжницькі тарифи продовжується. Наразі близько 40 тисяч чернігівців поставили свої підписи під цією вимогою, яка вже поширилася на інші області України. Раніше представники усіх політичних сил в Чернігівській міськраді підтримали звернення «Батьківщини» з вимогою до уряду та Нацкомісії держрегулювання у сфері енергетики скасувати несправедливі тарифи. А 25 липня у «Батьківщини» розпочалися судові засідання щодо неправомірності збільшення тарифів на комунальні послуги.